Козацькі традиції по-сучасному. В Чигирині втретє відбувся фестиваль «Вірафест». З різних куточків України на батьківщину Богдана Хмельницького завітали понад 15 тисяч осіб. Чим відзначився цьогорічний фестиваль, знає Тетяна Недбайло. Із встановлення рекорду України розпочався фестиваль «Вірафест», що відбувся на Чигиринщині цими вихідними. Понад 200 повітряних голубів випустили в небо. Подивіться, як вони знімаються в небо. Майстер-класи, фотозони та конкурси організували цієї суботи та неділі для відвідувачів фестивалю. Найбільше дітей можна було побачити поблизу спортивних локацій. Усі охочі могли поліпити глиною або ж помалювати. Ми ліпимо мішочок очок з глини. Можливо, дитячі атракціони. Так. Дуже подобається дитячі атракціони. Наталка Купріянова приїхала спеціально на «Вірафест» із Дніпропетровщини. Дуже вражена і задоволена цим святом. І я вважаю, що такі потрібні свята, щоб діти наші знали традиції, одягали національні костюми та єдналися між собою. Областя приїжджали в гості друг до друга. Велозмагання «Малий ровер» організували серед дітей віком від 4 до 15 років. Перший день я ходив, роздивлявся все. А другий день це я просто поїхав на велику поганяти. Безпосередньо в Гетьманському палаці тривав квест «Пошуки скарбів». Дивіться уважно, тут високі поводи, можна зачепитися. Якщо випадково хтось відчує там холодок по спинці побіг, або така, знаєте, кислява рука за плечі взяла, не звертайте увагу, все таке має бути. Я раніше тут не був, але мені дуже сподобався квест, дуже веселий, дуже багато картин і все таке історичне, тим більше. На сцені «Вірафест» співали місцеві та всеукраїнські виконавці. Перший раз, до цього ми не були тут. Ми заздалегідь їздили, в основному це Сорочинський ярмарок в Черкасах, бо ми з Черкас, місцеві Черкас. Тут перше, дуже вражені, залишилися з ночовкою на другий день. Сама атмосфера дуже гарна, люди всі привітні, дуже багато знайомств. Люди, можна так сказати, з усіх куточків України приїздять. Танцювальний гурт «Дів'я» із Черкас втретє приїжджає на Чигирин виступати. Дуже подобається атмосфера. Ми дуже любимо Чигирин, приїжджати сюди, і Матронянський монастир їздити. Все це для нас як місце сили. От дуже подобається приїжджати. Дуже добре, що проводиться тут фестиваль. Мені здається, що він надає поштовх життя і якісь нові сили, нові енергії, культура, все розвивається в нашій шанованій, улюбленій козацькій столиці. Я бачу, які зміни відбуваються в менталітеті міської громади. Бачу, наскільки більш свідомі стали діти, наскільки більш чемніші. Я бачу, наскільки більш патріотичними є всі школярі, наскільки доєднуються прекрасні групи волонтерів з трьох чигиринських шкіл. Організаторка Наталія Нетовкіна розповідає, наступного року «Вірафест» обов'язково відбудеться знову. Запросять ще більше виконавців та урізноманітнять програму. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини.